Юліт Європи дійсно реалізувала дуже багато заходів протягом останніх років, і це дійсно найбільша програма, яка підтримує сферу децентралізації чи процеси в сфері децентралізації в Україні. І ми маємо регіональні офіси, представництва в кожному регіоні. Це дійсно унікальна така ситуація для України. І ми працюємо за декількома напрямами. По-перше, це консультування чи надання експертної підтримки громадам, які зараз об'єднуються, формуються. Це підтримка вже сформованих громад на шляху їх становлення. А також, безумовно, це надання допомоги в навчанні та підвищенні кваліфікації персоналу тих виконавчих органів цих новооб'єднаних громад та надання підтримки зі створення стратегії розвитку цих самих об'єднаних громад.